Фестиваль гладіолусів «Скіфська веселка» відбувся вчетверте в Олександрії. Цього року він зібрав 18 квіткарів з усієї України і рекордну кількість сортів гладіолусів. Вона значно ширша і географія, і кількість учасників. Минулому році було 11, і кількість у квітів. У нас не вистачило посуди. Скільки осталось, залишилось невиставлених сортів у відрах, то це важко, може 100, може 150. Тобто у нас до 500 сортів фактично є. Чи не найбільше сортів гладіолусів до Олександрії привезла квіткарка з Києва Ольга Парубоча. Півсотні різновидів жінка демонструє з гордістю. Каже, гладіолуси в її житті мають особливе значення. Вони мене витягли з тяжкої, ну не сказати такої тяжкої, але з хвороби. І я, коли мені тяжко, сумно на душі, я заходжу до квіток, я розмовляю з ними. І вони мені додають сил, наснаги боротися, жити, трудитися. Серед представлених сортів – гладіолуси української, німецької, польської селекції. Чимало квітів відвідувачі побачили вперше, вражали й екзотичними рослинами. Є сорти, які представлені харків'янами, то ми всі, хто вже професіонали, половини цих сортів ще не бачили ніколи в житті. Ми вирощуємо і гладіолуси, але ми цього року привезли нову квіточку таку, яка вже вирощується, правда, декілька десятків років в Україні, але ще мало відома для багатьох покупців. Це еустома або лізіантус. Еустома – дуже хороша квіточка для букетів, тому що це є одна гілочка, яка має до 20 бутонів на одному стеблі. Фестиваль гладіолусів традиційно триває 2 дні. Ірина Гайдук, Олександр Кумпан, телевізійні новини СІБІН.